Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Канал мій називається Соняшники. І поїхали! Хто ще не встиг підписатись, обов'язково підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок, ставте лайки, пишіть коментарі. Мені дуже приємно з вами спілкуватися. І мені подобається з вами спілкуватися. Бажати вам хорошого дня, хорошого настрою і бажати вам щастя. Підписуйтесь на мій канал, тисніть на дзвіночок. Хто зі мною? Гарного вам дня, чудового настрою. Поїхали! Знайдемо собі місце. Прийшла зима до нас, як я вам і казала. Тому готуємо паркувальний майданчик для свого автомобіля. Наша лопатка завжди з нами. Зараз розчистимо собі. Ну і звичайно ж треба ще й перебратися якимсь чином на тротуар. Опа! Ого! Ось так. Ну і тут теж назвемо це тротуаром, але ходити можна. Йдемо в парк, друзі. Йдемо в чудовий парк. Мороз і сонце сьогодні. Друзі, ну звичайно, куди піти такої краси і такої красивої зими? Звичайно, в парк. І тому йдемо зараз саме гуляти в парк. Я хочу провести вам невеличку екскурсію цим чудовим парком. Всі, хто зі мною, обов'язково тисніть на дзвіночок, пишіть коментарі. Мені дуже приємно, друзі, з вами спілкуватися. Тому, як завжди наголошую, дзвіночок, коментар, лайк. А зараз йдемо в парк. Купила такий собі чудовий шалик. Хочу сказати, що він має таких от дві чудових, як це сказати, краще, або можна сказати по-іншому, виконує дві чудових роботи. По-перше, тепло в голову, по-друге, тепло в щічки, а по-третє, якщо забув рукавички, то можна заховати ось сюди, як раніше колись були такі муфточки, пам'ятаєте? Ми не пам'ятаємо, я кажу, пам'ятаєте? Так, ми не пам'ятаємо, але ми знаємо з усяких цих розповідей, казок, як багаті купчині завжди ховали руки ось в такі муфточки. У них були такі муфточки шкіряні, чи, скажімо, міхові, так? Так, друзі, ну що, ідемо в парк. У нас сьогодні мороз мінус 10. Якби не вітер, було б зовсім не холодно. Тому що для деяких регіонів мінус 10 – це не мороз. Це так, посміятися. А у нас мороз мінус 10, невеличкий вітерець і сонце. Ідемо дивимося на красу нашого парку, на красу зими. Тут колись я навіть їздила на лижах, і сьогодні я приїхала подивитися, скільки снігу. Пройтися, друзі, можна в цьому парку, на лижах можна, тому обов'язково на вихідні передають, ще сьогодні, завтра передають, що піде сніг, і будемо сподіватися, що не за гроші, а безкоштовно ми станемо на лижі і пройдемося на них. Хто це полюбляє, це я про себе. І ось бачите, яке чудове чисте небо, сонечко, сніг. Друзі, зараз я йду, хочу вам показати. Тут снігу десь сантиметрів 8. Тобто, якщо взяти уже
Якщо взяти вже лижі, то пройтися тут можна. Колись ми ходили, тут була в мене, приїздила в гості племінниця, і ми з нею ходили отут пішки. Я просто побула її, ну просто ми пішли погуляти, так сказати. І тут була спеціально ті люди, які проживають тут поряд цього парку, вони тут зробили, були, тут була лижня. Бігали тут на лижах, але це було, друзі, років 5 тому. Зараз лижні я не бачу, але я бачу таку гарно протоптану стежинку. І видно, що на санках їдуть, везуть. Ну, як завжди, для дітей зима, ще якщо є сніг, це радість. Вони ждуть цієї радості, вони ждуть цього білого, чудового снігу, мабуть, краще, ніж цукерочку. Підемо подивимося ще на ті чудові ялинки. Ви запитуєте мене, що це за парк? Відповідаю, це парк Богдана Хмельницького. Той, що знаходиться на проспекті Богдана Хмельницького. Дуже чудовий парк. Всі парки чудові. Я не один раз, скільки раз проходила парками і завжди розповідаю, кажу, чудовий парк, чудовий парк. Так, всі парки чудові. Скрізь, де є радість дитяча, це чудово. Рахівничка така. Що я полюбляю, це оці спортивні майданчики. О, бачите, і згадала, як буде слово площадка. Майданчик. Так-так. Там дехто постійно мене навчає української мови. Дякую вам, мої хороші, за те, що ви навчаєте. Навчаємося все життя. Колись моя бабуся говорила, все життя навчаємося. Тому я не проти. Я приймаю всі ваші пропозиції. Вчусь. Аналізую. Я сподіваюся. О, гріється. Де ви там? Біжить до мене, думає, що я його буду годувати. А я нічого не взяла. Гріється. Я подивлюся, якщо є в мене. Я іноді в сумці ношу для білочок, тому що тут є і білочки. І кидаю перловку для птахів. Зараз подивлюся. Бачите, як він набундючився? Холодно, лапки заховав. Холодно. Тому й треба, щоб була годівничка зараз для птахів, тому що зараз покрилося снігом все, і вони не можуть знайти, де їсти. Прохолодно. Одним словом, зима. Це пам'ятник Богдану Хмельницькому, і тут поряд мені дуже подобаються ці височенні ялинки. Ви чуєте, як скрипить сніг? Мені здається, я не чула. Ну, насправді, я радію з цієї зими, як дитина. Одного тільки молю Бога, щоб не полетіли ракети і ми не залишилися без тепла, ось так як люди страждають. Сумно це все. Але все рівно будемо радіти. А он, подивіться, друзі. Ага, синичка ховається в гілочках
ялинки. І ого, який вітер, ви бачите? Подивіться, як її хитає. Я стою ось поряд і якось аж трішечки, знаєте, так і неприємно. Так що кажеться, що вона зараз тобі на голову впаде. Трохи сильніший вітер, і мені здається, що її можна, що вона зламається, ця ялинка. Висотою зараз я трошки відійду. Все-таки неприємно, коли воно нависає над головою. Висотою ця ялинка. Зараз я вам скажу, друзі, скільки. Раз, два, три. Ну, метрів під 300. Зараз ще раз. Ну, десь так, десь 200 метрів. Це, знаєте, такий оком заміряємо. І поряд рядом теж. Тому, а по товщині стовбура там, тут знизу, ось вона, знизу тут стовбур якихось 40 сантиметрів. Тому і так видно, що вона, що її вітер уже хитає. І все-таки вони за мною летять, голуби. Ти де? Я тебе не бачу. Я в камеру тебе не бачу. А, ти біжиш. Біжи. Зараз дам. Зараз подивлюся в сумці. Мені здається, що в мене є. Дам. Які вони? Ручні. Їх тут всі годують, і тому вони ручні. А тут тротуарчик зробили. І посипали, щоб ніхто не впав. Зараз ми подивимося з центрального входу, як виглядає цей парк. Погода сьогодні чудова. Мені дуже подобається робити. Зараз ми під ялинку зайшли. Всі ялинки хитаються, і вони дуже високі, хитаються дуже так. Білочку я не побачила сьогодні. А шишку цю заберу. Щось придумаємо з неї. Зробимо якусь красу. І ще є. Зроблю якусь красу. Так, уже хочеться в ліс. Скажіть? Єс, хочу в ліс. Треба йти, треба їхати. Треба десь відпочити. І так я назбирала 6 штук шишок ялинкових. І тому щось придумаю. Якусь таку красу. А ось іще одна. 7. Щось придумаємо. Обов'язково. В кого є ідеї, напишіть, друзі. Можливо, ви щось підкажете. Ну, у мене вже зародилася одна ідея, тому потім я вам покажу, що я придумаю із цих шишок. Подивимося, друзі, як виглядає цей парк. Красивий парк, чудовий. Ялинки. Подивіться, скільки там шишок зверху. Дуже багато. Друзі, дякую вам за те, що ви зі мною. Дякую вам за ваші коментарі, за ваші лайки. Мені дуже приємно з вами спілкуватися. Пишіть, друзі, коментарі. А хто ще не встиг підписатись, обов'язково підписуйтесь, тисніть на дзвіночок, ставте лайки, пишіть коментарі. Гарного вам дня, чудового настрою. Чудової зими, миру, щастя.